Збройні сили України подолали непростий шлях змін – від великого розпродажу озброєння і зменшення чисельності до однієї з найпотужніших армій світу. Як президенти незалежної країни реформували оборонну сферу? Чому Україна не зберегла ядерний потенціал? Та хто перетворив військові літаки на каструлі і знищив ППО у Криму? Та врешті-решт, як наша держава стала гарантом безпеки для Європи? Мене звати Софія Кожевник, ви на Фабриці новин, і це 12 хвилин про Збройні Сили України. Від тотального знищення армії до вражаючої сили, яка здивувала світ. Обов'язково підписуйтесь на нас і ставте лайки, а ми починаємо. Україна після розпаду СРСР у 1991 році отримала великий уламок радянської армії. Спадок начислював 6500 танків, 7000 броньованих машин, 1500 літаків та 350 кораблів. Також Україна отримала третій за величиною ядерний арсенал у світі – 176 міжконтинентальних балістичних ракет, більше 2000 одиниць тактичної ядерної зброї. За штатним розписом налічувалося 980 тисяч військовослужбовців. Із здобуттям незалежності Україна теоретично могла мати одну з найсильніших армій світу і стати активним гравцем на міжнародній арені, претендуючи на третє місце в світі за військовою потужністю. Але чому не можна було зберегти успадкований потенціал? Для молодої країни, що ступила на шлях демократичних перетворень, майже мільйонна армія стала непідйомним тягарем. Утримувати настільки великі збройні сили було дуже дорого, особливо на фоні глибокої кризи 90-х. Україна почала планомірно скорочувати чисельність армії. Вже у 1995 році ЗСУ налічували 400 тисяч осіб. Паралельно відбувалося і зменшення запасів військової техніки та озброєння. Це була не проста примха українських чиновників, а й вимога міжнародних партнерів. Ще до розпаду Союзу Україна разом з 16 країнами НАТО, країнами Варшавського договору СРСР, підписала угоду, яка обмежувала кількість військової техніки, яку вона може мати. Україна досить швидко виконала взяті на себе зобов'язання та навіть перевиконала їх, оскільки велика кількість озброєння пішла на експорт або була просто списана і знищена. Тисячі одиниць озброєння пустили на металобрухт. Літаки навіть перетворили на чайники і каструлі. Водночас Росія фактично проігнорувала вимоги щодо скорочення озброєння. За кілька місяців після здобуття незалежності Верховна Рада ухвалила заяву про без'ядерний статус України. У 92-му році всю тактичну ядерну зброю повністю вивезли до Росії. Це рішення погодив перший президент України Леонід Кравчук. Нині ж лунають думки про те, що країні не варто було розставатися з ядерною зброєю. Та чи були в Україні реальні шанси залишити собі ядерний арсенал? Ось що про це говорив Кравчук в одному з інтерв'ю. «У мене не було чорної валізки. Вона була в Москві. Я міг тільки телефоном говорити з командувачем ракетної армії в Москві. А він міг виконувати або не виконувати мої прохання, не кажучи вже про доручення. Це нереально було. В Україні не було можливості контролювати і замінити ядерну зброю. Ядерне роззброєння стало для України скоріше одним з кроків на вихід з-під контролю Кремля. А от стратегічної ядерної зброї Україна вже позбулася при новому президентові Леоніді Кучмі. В грудні 1994 року Київ підписав Будапештський меморандум. Документ мав дати нам гарантії безпеки від США, Великої Британії та Росії в обмін на ядерне роззброєння. Україна та Росія довго та конфліктно ділили Чорноморський флот. Ледь не дійшло до збройних протистоянь. Крапку в цьому питанні поставила угода, яку Кучма підписав з Росією у 97-му році. Україна отримала менш як 20% усіх суден, при цьому це були найстаріші та найгірші військові судна. Таке рішення Київ прийняв під тиском газового шантажу Кремля. Російський флот мав перебувати в Криму до 2017 року, що стало передвісником війни Росії з Україною. Третій президент України Віктор Ющенко проголосив курс на НАТО і початок адаптації армії до натовських
стандартів. Але попри всю свою проєвропейськість, він продовжив розпродаж військової техніки. Також він запам'ятався тим, що скоротив тривалість служби в армії до 1 року замість 2. Частина військової реформи включала і дрібніші зміни, як от прощання зі шкарпетками та перехід на онучі. Фінансування армії почало скорочуватись, на мінімальний розвиток не вистачало. Українська армія зазнала масштабного руйнування під час президентства Віктора Януковича. Велика кількість військового майна була розпродана. Рівень військової підготовки впав і значно зменшилась кількість навчальних закладів і кафедр, де готували майбутніх військових. Держава перетворилась на міліцейську та силову. Правоохоронців було вдвічі більше, ніж військових. Першим актом зради Януковича стали Харківські угоди. У 2010 році він уклав договір з РФ в обмін на низьку ціну на газ, дозволивши Чорноморському флоту Росії залишитись в Криму аж до 2042 року. Рішення Януковича стало підґрунтям для майбутньої агресії РФ. Реформи, орієнтовані на тотальне послаблення української армії, продовжувались. Влада Януковича знищила системи протиповітряної оборони Криму та позбулась від майже половини військового майна, в тому числі від реактивних систем «Град», «Ураган», «Смерч», артилерійських систем мінометного вогню та сотень тисяч великокаліберних боєприпасів. Тодішній головнокомандувач навіть запропонував ліквідувати повітряні сили взагалі. В такому занепаді українська армія ще не була. За президентства легітимного, Збройні сили України не були готові до виконання завдань і були деморалізовані. Під час окупації Криму низка військових частин не чинила жодного опору. Понад 70% військових перейшли на бік агресора. Але були і справжні патріоти, які залишилися вірними своїй країні. З окупацією Криму та початком війни на Донбасі в українській армії почалися якісні зміни. Цей болючий етап принципово змінив вектор розвитку ЗСУ. Країну очолив Петро Порошенко. За його каденції видатки на армію збільшились, чисельність ЗСУ зросла до 250 тисяч, підвищилась кількість контрактників в армії, а також зросли зарплати військовослужбовцям. Саме тоді зародилося військове вітання «Слава Україні! Героям слава!». У 2018 році ЗСУ перейшли на нову систему харчування із 30 до 400 одиниць. Їжа стала смачніша та різноманітніша. За 5 років було відремонтовано та оновлено половину військової техніки. Почали розроблятися нові зразки озброєння. Ракетний комплекс «Вільха», удосконалена «Стугна» і легендарна ракета «Нептун», яка потопила російський воєнний корабель «Москва». Але не все було так гладко. Навколо «Укроборонпрому» розгорівся справжній скандал. Журналісти-розслідувачі розповіли, що група осіб скуповувала військові запчастини у російських контрабандистів та на складах армії і за завищеною в рази ціною продавала на заводи «Укроборонпрому». За їхніми даними, група заробила понад 250 мільйонів гривень, які витратила на нерухомість, елітні авто, а також на хабарі та відкати. А Порошенко звинуватили в укриванні своїх бізнес-партнерів, в тому числі Ігоря Гладковського. Він займав тоді посаду першого заступника секретаря РНБО, а згодом був звільнений. Кримінальне провадження проти Гладковського і досі відкрите. Також у період правління Порошенка відбулася серія серйозних пожеж на одних із найбільших військових складів – у Калинівці, Балаклії, Ічні та Сватовому. Ці інциденти призвели до мільярдних збитків для країни. Шостий президент України Володимир Зеленський зберіг курс на НАТО. Він став президентом воюючої країни і продовжує підтримувати активний діалог з міжнародними партнерами, зокрема з країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу, для зміцнення обороноздатності України. Від західних союзників Україна отримала різноманітне озброєння – від гранатометів, стрілецької зброї, набоїв до танків, протитанкових керованих ракетних комплексів та тактичних безпілотних літальних систем. Порівняно з 2014-2021 роками чисельність української армії зросла майже втричі. В минулому році, після початку повномасштабної війни та з урахуванням мобілізації у лавах Збройних сил зараз, приблизно 700 тисяч осіб. Витрати на Міністерство оборони перевищили 620 мільярдів гривень.
Зарплати військових зросли по 100 тисяч гривень на місяць тим, хто на передовій, а решта військових в умовах війни мають отримувати додаткову винагороду по 30 тисяч гривень. З початком війни у 2014 році українська армія стала свідком значних змін та покращень. Зіткнувшись з непередбаченими викликами, вона активно перебудовувалася та адаптувалася до нових умов. Завдяки навчанням, реформам і підтримці з боку національних та міжнародних партнерів, армія змогла здійснити значний крок у напрямку покращення своєї бойової готовності. Зустрічаючи повномасштабну війну у 22-му році, українська армія виявила великий рівень готовності та стійкості. Нові технології, удосконалені тактики та багаторічний досвід допомогли їй краще протистояти викликам бойових дій. Попри складні умови, армія продемонструвала впевненість у своїх можливостях та волю захищати суверенітет та безпеку країни. У цей період співпраця з партнерами та союзниками стала ще більш суттєвою. Міжнародна підтримка та обмін досвідом допомогли українській армії піднятися на новий рівень бойової готовності та ефективності. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайки, залишайте коментарі і обов'язково підписуйтесь на Фабрику новин. Побачимось!